Дивіться далі у Вінниччині таємничій. Історія країни, що забула Бога. Як намагалися зруйнувати родинні традиції. Гоніння вірян, руйнування храмів. Безжальний терор радянського часу. Але мало кому відомо, що під час першої хвилі Голодомору у людей в саму скрутну годину забирали ще й право на віру. Право на родину. Саме в 32-му році з'явилася п'ятирічка атеїзму – суцільна маячня, в яку мала повірити ціла нація. Після революційних подій 1917-1921 років для Воскресенського храму, як і для багатьох церков нашої країни, настають нелегкі часи. Це все було пов'язано з тією антирелігійною пропагандою, яка відбувалася в Радянському Союзі. Особливого значення вона набула після 1929 року, коли була влаштована так звана безбожна п'ятирічка. Чимало священників було репресовано, і так само чимало було зачинено храмів. І ось оце приміщення, яке ми вже сьогодні згадували, яке було за призначенням для тимчасового перебування тіл спочилих, у ньому оселяється священник цього храму, отець Полікарп Лотуцький разом зі своєю дружиною. І от саме в цей час, в 30-х роках, поряд з храмом відбувається поховання. Поховання не ті, які ми зазвичай знаємо, коли людина помирає від старості або від якої хвороби, а ті поховання, які ставалися внаслідок розстрілів, які відбувалися в управлінні НКВС. Ксьондзам, який ксьонд приїжджав проповідувати цей, він мав мати дозвіл, посвідку з того ж НКВД, з КГБ, що він такий-то, і це з Москви мало бути, чи з Києва навіть, йому дозвіл, що він їде, що такий-то ксьонд Антоній Хомінський, чи Войцех Мартин Дежицький їде сьогодні в Копіївку, напевно, до неділі. Він має право там проповідувати, і ще на службі стояли переодягнуті НКВДсти, КГБсти стояли і слухали, що він каже. Якщо він сказав таке, що їм не сподобалося, а могли б і хотіли б все знищити, щоб його не було, бо він дуже був, захоче людей триматися духа, знаєте, бадьорості, а їм це не вийде, бо радянська людина мала бути маніпульованою. І якщо десь Цуксьон сказав, вони могли приспіти до слова, йому переписати, що він антисовєтську агітацію проводив, йому забороняли тоді. Все, його називали КГБ, щось там казав, його там навіть допитували, спочатку не били, було так, що по-різному. Мільйони вірян, які все життя сповідували католицизм, православ'я, берегли батьківські традиції та родинні цінності, були знищені. Церкви спалені, священники та ксьонзи репресовані, віряни залякані або вислані до собірів. Точну кількість жертв назвати неможливо. Уряд хотів знищити християнські родини. Відомий діяч Гочберг говорив, сім'ю треба замінити комуністичною партією. Бо вона є основною формою рабства. Уявіть собі, понад 15 мільйонів радянських жінок не мали права одружуватися. З'явилися гасла «Твоє тіло належить тобі, свобода від сім'ї, сексуальна свобода, вільне кохання». Саме тоді легалізували аборти і оголосили законними розлучення. Відома комуністична політдіячка Олександра Колонтай своєю діяльністю хотіла зробити зберегінь української родини трудящих жінок та вкладала в голови молоді теорію склянки води. Тобто, сексуальні відносини – це як випити склянку води. Натомість наші жінки незламно продовжували берегти себе та родинні цінності. Вони переписували молитовники, таємно хрестили дітей. Збиралися на службу і вірили понад усе. Ця церква пережила дуже багатько. Тут були і закатовані, і були замучені.
В ці буремні роки було закатовано багато вірян, вбито чимало священників і зруйновано безліч святинь. Ми дізналися історію двох священників, які за своє життя не були знайомі один з одним, але поєднала їх спільна могила у Вінниці. Священники, що нині правлять в їхніх церквах, розповіли нам, як їх попередники героїчно боролися за віру і допомагали людям в скрутну хвилину. Тут правив так отець протерій Аукшенчий, він тут і жив, це по розповідям, до точності я не можу розповісти, які були там періоди. От він прийшов у 26-му році, до 37-го, 38-го року він тут правив. І в 38-му році, як ми знаємо, були такі часи буремні, важкі для всіх прихожан. У нього було четверо дітей. Вони всі помирали. Їм не давали ніде роботи. Самі менші від 14-го року. Його якийсь художній цей, технікум. Йому не дали роботи, бо він попівський судався син. Однією із жертв Вінницької трагедії був священномученик Інокентій Тихонов. Це унікальна особистість як для історії церкви і як для історії нашого міста взагалі. Він народився в Росії, в місті Троїцьку, навчався в Томському реальному училищі, пізніше в Томській духовній семінарії, після закінчення якої вступив до Санкт-Петербурзької духовної академії. Вже під час навчання в Санкт-Петербурзькій духовній академії він паралельно займається дослідженням історії і веде навчання у археологічному інституті. Владика Інокентій дуже був знаним спеціалістом в області церковних старожитностей. Він досліджував старовинні облачення і все, що було би пов'язано з атрибутикою церковною. І ось коли в 1921 році вже з установленням радянської влади в Санкт-Петербурзі його обирають, як будучи вже священником він був і був насельником Санкт-Петербурзької Олександро-Невської лаври, його обирають науковим співробітником Академії наук і завідувачем секції церковних старожитностей. Варто відзначити, що для радянської влади, яка вже себе позиціонувала як влада атеїстична, влада безбожна, такий крок був нестандартним. Але разом з тим він визначав високу фахову підготовку владики Інокентія. Проте ця посада, яку він обіймав, цей час тривав недовго. В 1922 році його вперше заарештовують. І з цього часу починаються довгі роки заслання владики по різним місцям тодішнього Радянського Союзу. Ці мітинги, збори якісь були, і він там був. І ці от начальство все, це партійні, проти нього, то люди його, каже, винесли на руках. Вони казали йому, виїдь з Соболівки, виїдь хоч на тимчасово виїдь. Він каже, я свої вірі не зрішу. І після заслання в Казахстані він повертається на короткий термін до Санкт-Петербургу. Але знову ж таки його арештовують і відправляють на нове заслання. І таким чином владика потрапляє вже на будівництво Беломоро-Балтійського каналу, де він працював у саперній групі, яка працювала над підривом породи для прокладання самого каналу. І ось під час і одних із таких робіт він отримує контузію, яка так чи інакше врятувала йому життя в цьому засланні. Його списали за станом здоров'я і відпустили на волю. Його на Пасху ночью комсомольці, так мені розповідали. Він йшов до храму, його тут недалеко є кладовище, було кладовище за церквою тут недалеко. І він йшов спокійно ночі у храм. Як обично ми йдемо в 11, там 10 годин ночі чи 12 часу. Комсомольці його взяли, зв'язали і мучили до десь до ранку майже. Нічого їм не сказав, що він відкажеться від Бога чи від церкви. Його потім відпустили, а люди всі тут чекали, віруючи. Повна церква була переповнена, повна значить, людей чекали. Коли він прийшов, він каже, люди добрі, нічого не стало, все хорошо, зараз будемо служити і молитися, і Пасху святити.
Він не подав вида навіть, що його мучили. А прийшов він, звісно, вже, як розповідали, у ранах, побитий, в крові весь майже. Але він так обтерся, міг ще йти, скоренько зайшов, там потім його підтримали. І потім вже аж узнали, що його тут місцева, ну, місцеві такі ці і були, як вони там називалися, кажуть, що комсомольці. Ну, місцева влада, от його притиснула. А потім уже, в який там час, я не знаю, він Пасху посвятив, пройшли час. І десь в тому 37-му ж році його, мабуть, як обично, всі багатьох сюди відси забрали від Соболівки, його репресували і вивезли від сестри в Вінницю. І там потім вже його рідні поїхали, знайшли його по одежі. На початку 1937 року владико призначає спочатку архієпископом харківським, а буквально через місяць він навіть фактично не встиг приїхати до Харкова, його назначають архієпископом вінницьким. Проте на той час у місті Вінниці не було ніяких умов для того, щоб тут міг жити єпископ. Навіть більше, кожне слово, кожен крок священнослужителя тут активно переслідувався органами НКВС. І вже владика був змушений жити у місті Хмільник, де до цього перед ним жив його попередник, архієпископ Олександр Петровський. Владика приїхав до Хмільника і про останні дні, про останні кілька місяців його життя ми читаємо з його кримінальної справи. Перш за все, він старався згуртувати довкола себе безприхідне духовенство. Чимало священників були залишені без своєї парафії, так би мовити, зняті з реєстрації. Тому що було закрито чимало храмів, а коли храм закривався, то священника не назначали на якесь інше місце служіння, а він просто залишався без нічого. І таким чином чимало хто із священників через такий складний збіг обставин були змушені працювати чи то на заводі грузчиком, чи на інших якихось важких роботах. І ось владика збирає довкола себе духовенство, він збирає довкола себе монахинь, які так само були вигнані із вінницьких обителів, в яких вони жили до цього часу. І він говорить про те, що ми повинні йти від будинку до будинку, повинні нагадувати усім, що існує Бог. І владика був, будучи людиною досить грамотною, він казав, що нинішня конституція, а яка була прийнята в 1936 році, дозволяє свободу віросповідань. Хоча насправді в Радянському Союзі це не виконувалось. Проте владика нагадував і казав, ідіть нагадайте від хати до хати, що існує Бог. І ось багато хто його оточував, вони знову ж таки згадують про його простоту і доступність. Перший день, коли він приїхав на богослужіння сюди, на Вінниччину, народу було стільки багато, що йому довелося досить довгий час залишатися в храмі і спілкуватися з людьми. Він відслужив тоді богослужіння, після чого була звершена заупокійна панахида. І ось на панахиду хтось приніс хлібину. По тим часам це теж було не так часто і дуже мало було цього хлібу. І владика сказав розрізати цю хлібину на багато частиночок, собі взяв лише маленьку частку, а все те віддав людям. І ось така активна позиція, духовна позиція, такий високий авторитет, він не міг залишитись без уваги НКВД. І спецслужби активно вели спостереження за ним, і 28 жовтня під ранок вони його заарештували, доправили до Вінниці. Владика просидів в вінницькій в'язниці всього місяць. Відбувся лише єдиний допит, на якому він не зазначив жодної фамілії, жодного свідчення він не підтвердив. І навіть це стосується і інших кримінальних справ, які відкривалися проти нього. Владика ніколи не посилав ніякої можливості, щоб інша людина могла постраждати. Навіть більше, він брав весь вогонь на себе. І так сталося це і в останній його кримінальній справі, вироком якої став розстріл, який було виконано 29 листопада 1937 року о 12 годині ночі. От його взяли 28 липня 37-го року, а 27 серпня розстріляли. Мама їздила бабусею, цією своєю мамою,
їздили на розкопки, як в 42-му році, в 43-му році, чи в 42-му році, 43-му. Я вже забула. Ні, в 42-му році. Німці, як німці розкопали, то мама їздила. Вона впізнала бабу, мама не ходила, бо вона все молода була. А бабуся упізнала. Ну, що там було вже пізнати, це 43-й рік. Руки в'язані до того. І в потилицю стріляли. Кожуха впізнала. Дивіться у наступній серії. Яким націям не було місця у Радянському Союзі? Як принижували вірян? Та про що мовчали майже 100 років українські католики?